знижки представляють коко-знижки травня на Едем. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот. Випиваєш? Антидот. Тож виводить без турботи токсини Антидот. Військовозобов'язані українці за кордоном на нервах. Деякі європейські країни заговорили про можливу відмову у наданні посвідки на постійне проживання та соцдопомоги українцям призовного віку. Ба більше, деякі вже заговорили і про депортацію. Чи повертатиме Європа громадян призовного віку до України, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Консульства України від 23 квітня 2024 року почали призупиняти надання дипломатичних послуг чоловікам призовного віку за кордоном. Про це попіклувалася українська влада. Ба більше, для того, щоб отримати закордонний паспорт, громадянам України за кордоном треба оновити персональні дані у ТЦК та СП. Після такого рішення Києва деякі європейські країни заговорили про можливу депортацію військовозобов'язаних українців. І, звичайно, однією з перших на цю ініціативу відреагувала Польща. Адже порятунок від війни у Польщі знайшли понад мільйон українців. Майже 371 тисяча з них – це чоловіки призовного віку, які за законом можуть бути призвані в армію під час війни. Про це пише Forbes. В свою чергу міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш сказав, що Варшава буде готова допомогти Києву повернути своїх чоловіків додому. Втім, створення окремого механізму можливо лише після відповідного звернення української сторони. Я не здивований, що українська влада робить усе, щоб закликати громадян йти на фронт. У цих громадян є обов'язки перед державою. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе, та чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Мене не дивує, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які роз'їхалися світом. Ба більше, міністр оборони повідомив, що Польща давно пропонувала українській стороні допомогти в ідентифікації тих, хто є військовозобов'язаними і має їхати до України. Однак більшість українських громадян, які приїхали до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії, отримали там тимчасовий захист. Цей статус дозволяє їм працювати і отримувати державні послуги навіть за відсутності дійсного посвідчення особи. Це положення впроваджено до 30 червня цього року і поки що достеменно невідомо, чи продовжить уряд Польщі його дію. Хоча у МВС Польщі повідомили, що українським біженцям можуть продовжити захист навіть без паспорта. Про це написало польське видання газета з посиланням на заяву голови МВС Польщі Марчіна Кервінського. Ба більше, за його словами, Польща готова охороняти права українських біженців і нікому не передасть їх приватних даних, зокрема Україні. Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Польща буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні. Зазначу, що Польща може втратити частину робочої сили, а це мільярди доларів, які отримала економіка країни після приїзду українських біженців. Звичайно, якщо таке рішення про депортацію українських чоловіків буде ухвалено. Оскільки українські чоловіки, які наразі перебувають у Польщі, просто переїдуть до інших країн Європи. Про це йдеться у статті на сторінках Forbes. В свою чергу, посол Польщі в Україні Ярослав Гузи каже, що Польща не має конкретної відповіді на те, що робити з українськими чоловіками в державі. Однак примусово виселяти їх не збираються. Досить важко уявити, що польська влада повертатиме чоловіків призовного віку до України силоміць. Такого не станеться. Очільник Міноборони Польщі підкреслює, що рішення про депортацію чоловіків, які отримали прихисток в країні ЄС, мають ухвалювати на рівні Євросоюзу. Тоді б це мало обов'язковий характер для всіх країн-членів ЄС. Подібні заяви лунають і у Чехії. Міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський заявив, що його країна не підтримує українських чоловіків, які намагаються сховатися від мобілізації в Україні, сидячи за кордоном. Він також додав, що можливості Чехії обмежені, коли йдеться про примусове повернення українських громадян на батьківщину. Чехія вже давно підтримує українських біженців, і ми приймаємо їх на своїй території, але не тих, хто намагається уникнути призовного обов'язку.
Повернути Україні чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон, може і Литва. Проте, як заявив очільник Міноборони Литви Лаурінес Кащунас, спершу Вільнюс дочекається, як цю процедуру проводитиме Польща. Ніхто, звісно, не буде їх збирати і везти до України. Цього не буде. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони. Тому давайте зачекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви. А от радниця відділу політики громадянства та міграції МВС Естонії Еннелі Вікс заявила, що уряд країни не планує примусово повертати до України громадян, які втекли через повномасштабну війну і законно проживають в Естонії. Це стосується і чоловіків призовного віку. Мобілізація – це питання, що стосується держави та її громадян. У Міністерства внутрішніх справ Естонії немає плану примусової репатріації громадян України, які законно проживають в Естонії і втекли через війну, зокрема, громадян України, які належать до цільової групи можливої української мобілізації. Анелі Вікс додала, що якщо громадяни України мобілізаційного віку більше не зможуть обміняти свої протерміновані паспорти в посольстві України, вони лише втратять можливість подорожувати. Проте відсутність чинного проїзного документа не обмежує можливості подання заяви на отримання або продовження посвідки на проживання, зокрема на підставі тимчасового захисту. Чинний порядок також допускає ідентифікацію або підтвердження особи на підставі інших доказів. Однак іноземець не може звернутися за візою за відсутності справжнього проїзного документа. Додам, що станом на 26 квітня дозвіл на проживання в Естонії на підставі тимчасового захисту мають 6,5 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 60 років. Більш різкі заяви лунають з вуст високопосадовців Словаччини. Міністр оборони країни Роберт Калініак заявив, що потрібно говорити не про відправлення військ НАТО до України, а про повернення українських чоловіків з-за кордоном. Він додав, що, на його думку, найбільша допомога українській армії – це люди. З усіх біженців, яких ми захищаємо, є група, яка відповідає українському закону про військовий обов'язок. За його словами, під закон про мобілізацію підпадають близько 300 тисяч українських чоловіків, які залишили територію України після початку повномасштабної війни. Міністр звинуватив західні країни та словацьку опозицію в тому, що заклики про збільшення допомоги українським військовим нібито призводять до ескалації. Замість того, щоб дивитися на війну реально, вони продовжують закликати до більшої кількості зброї та подальшої ескалації конфлікту. Але відправлення до України солдатів з країн-членів НАТО – це жорстка червона лінія, перетинання якої суттєво збільшило б ризик глобального конфлікту. Якби наші підбурювачі війни серйозно ставилися до підтримки України та перемоги над Росією, вони би закликали дозволити повернення боєздатних українців на батьківщину. Маємо можливість побачити результати війни до останнього українця. Настав час шукати мирні рішення. Лише негайно припинивши бойові дії, ми зможемо запобігти подальшому кровопролиттю та відновити суверенітет України. А от віце-прем'єр Угорщини Жолт Сім'єн заявив, що Україна не видаватиме Україні біженців, зокрема чоловіків призовного віку. Він наголосив, що кожен біженець з України в Угорщині – це вільна людина, яка сама вирішуватиме, чи залишитися їй тут, переїхати на Захід, чи повернутися назад. Угорщина не видаватиме біженців до України. Кожен біженець з України перебуває в повній безпеці в нашій країні, і він отримує всю необхідну допомогу, чи то угори, чи то українець. Німці ж стали на захист українських біженців. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що українці з посвідкою на проживання та роботою зможуть залишитися в Німеччині. Однак Шольц закликав українців у Німеччині працювати. Ми сподіваємося, що ті, хто приїхав з України, щойно вони матимуть змогу працювати, будуть працювати. Варто сказати, що багато хто вже це робить, але є ще кілька сотень тисяч тих, хто терміново потрібен на ринку праці. Додам, що посол Німеччини в Україні Мартін Егер розповів, що вже на початку червня зберуться міністри внутрішніх справ Федерації і федеральних земель, щоб обговорити питання того, чи видаватимуть українським чоловікам призовного віку тимчасові документи на території Німеччини після призупинення надання дипломатичних послуг з боку МЗС України. Зрозуміло, що правова ситуація має найбільшу вагу. Є правові вимоги і вже зараз існує досить високий бар'єр, щоб видавати якісь документи, які змінюють паспорт. Ми побачимо, які рішення будуть ухвалені, в
червні, і на цій основі ми будемо поводитися з цією проблемою. В свою чергу, у Швейцарії було публічно висловлено позицію щодо необхідності повернення в Україну військовозобов'язаних чоловіків-біженців, яка отримала підтримку не менше, ніж від двох політичних партій. Про це повідомляє Дивогляд із посиланням на швейцарську пресу. Влада Швейцарії вважає, що чоловіки, які мають військовий обов'язок в Україні, не можуть розраховувати на статус захисту, оскільки цей статус призначений переважно для жінок, дітей та осіб похилого віку, які потребують особливого захисту. Про це заявив радник Вільної демократичної партії країни Крістіан Восерфален. Ми не хочемо приховувати де-факто дезертирів, залишивших країну, яка зараз потребує їх присутності в оборонних силах. Ба більше, він вважає, що Швейцарія має допомогти Україні розв'язати проблему з надлишком кадрів у військовій сфері. Зменшення навантаження на важкі швейцарські міграційні структури, те, що Швейцарія приймає дезертирів протягом останніх 2 років та підтримує їх податковими грошима, звів статус захисту до абсурду. У той же час голова українського товариства у Швейцарії Андрій Лужницький вважає такі висловлювання цинічними і розглядає їх як морально-політичну заяву про банкрутство. Це цинічна спроба розв'язати українську проблему. І це від політиків країни, яка навіть не дозволила третім країнам передати швейцарську зброю для допомоги Україні. Якщо військовозобов'язаних справді відправлять назад, то сподіваюся, що їм дадуть зброю. В свою чергу юрист Роман Єделєв зазначив, що у Європі не буде масового виселення українців відповідно до протоколу Європейської конвенції з прав людини. Єделєв зауважує, що країни можуть не надавати певні державні послуги або соціальну допомогу. Одразу з'являється якась ідея про депортацію, про те, що українських чоловіків в Польщі чи в Литві будуть хапати та везти на кордон, передавати прикордонникам чи комусь іншому. Так воно не буде відбуватися. Європейська конвенція про права людини має додатковий протокол, який забороняє масове висилання іноземців. А що ж говорять в Україні? Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина запевнила, що Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону. А обліку ТЦК за кордоном не означає автоматичну мобілізацію на фронт. Обмежені примусового повернення громадян України будь-якої статі чи віку до країни, яка воює, не буде. Але в питаннях війни немає приємних рішень. Давайте не забувати, що війна триває і ми маємо її виграти. Однак давайте згадаємо, що казав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, коли тільки-но українське суспільство дізналося про призупинення надання консульських послуг чоловікам за кордоном. Він зробив досить гучну заяву. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії, головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. А що ви думаєте про можливу депортацію українських чоловіків призовного віку з-за кордону? Напишіть нам у коментарях. Наступ на Харківщину триває. Окупанти стирають з лиця землі Вовчанськ, що за 5 кілометрів від російського кордону. Місцевих терміново евакуюють, а ті хапаються за тварин.
без них виїжджати не згодні. Неймовірні історії незламних українців, які у 21 столітті змушені залишати все і тікати через рашистські атаки та обстріли, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тут вибухи вже не стихають, подекуди чути артилерію і автоматні черги. Дорог, що це агроном? Постріл! Рашисти зовсім недалеко. Ситуація у Вовчанську, кажуть, вкрай складна. До цього всього на місто скидають керовані авіабомби просто на житлові будинки. Страхіття, це жах. 5 або 6 самолітів пролетіло над хатою. Тут річка в нас в огородах і кинули бомби. Чи бомби, чи ракети, чи ж воно пустилося. Жах. Вчора так це взагалі кошмар. І ніч, і без перестанку. Молодежна тут рядом. Спасибо. А по цьому будинку пряме попадання. Ще видно дим. Зранку окупанти завдали ударів керованими авіабомбами. Під завалами будинку загинула жінка. Двох чоловіків врятовано. Ось такий вигляд має наразі центр Вовчанська. Центр Вовчанська. 12-14 година. Просто піздець. За словами очільника Харківського ГУНП, окупанти тут застосовують тактику випаленої землі. Ворог намагається здійснювати марсмісні штурми, тобто йде перша лінія, загибає, зразу на тіла загиблих йде друга лінія, третя лінія. Це те, що було в Бахмуті, що те, що йде, було в Авдіївці. Кількість обстрілів не змінилася. Вовчанськ нещадно руйнують. Розносять кабами, артилерію, міномет і йдуть стрілкові бої на північних околицях міста. Працює по місту танк, розбиває усе, що можна. В місті зараз перебувати дуже небезпечно. Людей ми, як можемо, усіх евакуюємо з тих вулиць, куди ми маємо доступ. Максимально нарядами волонтерів із собою беремо. Велика кількість людей вже евакуйована. Очільник Харківської обласної військової адміністрації каже, що ситуація складна, але контрольована нашими військами. Ворог відповідно продовжує спроби наступати на нашу територію. Атакує по Вовчанському напрямку, по півночі, по Липецькому напрямку так само. Наші воїни ворога по цих напрямках стримують. Відбито за останній лише час біля 15 ворожих атак. Поряд із цим продовжуємо заходи там евакуації по цих напрямках. На сьогодні у нас план вивести біля 1600 людей. Відповідно, можливо, буде більше. Всього ми вже евакуювали 5700 людей по цим напрямкам. Ситуація доволі важка, однак наші воїни всі абсолютно атаки ворога відбивають. Так, є збільшення сірої зони, є збільшення фактично лінії фронту, тому що ворог намагається її умисно розтягнути, там атакуючи, скажімо так, невеликими, в тому числі групами, однак по новим, так би мовити, напрямкам. Тому ситуація важка, однак повністю контрольована нашими ЗСУ. Та чітко злагоджена тут евакуація. Поліцейські, волонтери, військові та зоозахисники у касках та броні ризикують своїм життям і лізуть під російський вогонь, аби врятувати жителів Вовчанська і сіл, у тому числі тих, які наразі у так званій сірій зоні. Працюють тут 24/7, аби врятувати якомога більше людей. Щодо сил, то звичайно, що це безпосередньо сили місцевої влади, так само волонтерські там організації, більше 30 у нас їх. На цих напрямках працює. Це наші міжнародні партнери, які так само у нас у там координаційному штабі працюють і надають всю необхідну підтримку людям щодо оформлення там юридично всіх необхідних статусів і виплати, і отримання одразу гуманітарної, тобто допомоги, тобто білизни тощо. І після того так само ми займаємося розселенням людей там. Тільки що завершили засідання Ради там оборони області, де були розглянуті питання, в тому числі щодо примусової евакуації статусних дітей. Це дітей, які мають відповідно статус сироти або дітей, що позбавлені батьківського піклування із небезпечних безпосередньо територій. Ну і так само розглянули
Питання, що там будемо координуватись із містом, тому що велика кількість людей виїжджала самостійно, не через кордштаб наш. І вони зараз мають отримати місце для тимчасового проживання. Їх у нас наразі налічується біля 25. Це Чугуївський район, це Харківський район, це Куп'янський район, це Ізюмський район. І ще хотіли уточнити у вас, скільки зараз людей залишається в прифронтових зонах, в тих, яких ви вже розпочали евакуацію, але люди не хочуть виїжджати? Ну, якщо брати місто Вовчанці, просто як відповідно приклад, до цієї нової фази російської агресії у нас там проживало близько 2,5 тисяч людей, наразі у місті залишається 200-300 людей. Якщо брати ті населені пункти, на території яких вже ведуться бойові дії, наприклад, умовно кажучи, Борисівка, там інші населені пункти, то там в одному населеному пункті залишається 4 особи, в іншому 10, ще в там іншому 7. Тому навіть і коли люди зараз приймають рішення щодо там евакуації, ми вимушені разом із військовими і з нашою національною, тобто поліцією, вживати таких оперативних заходів щодо можливої там евакуації навіть і з таких зон. Тому ми звичайно що комунікуємо із людьми, що виїжджати потрібно вчасно, коли влада відповідно попереджає, що потрібно евакуюватися, то дійсно потрібно дослуховуватися, оскільки загроза поширення зони бойових дій саме на той чи інший населений пункт, вони є реальні. Ба більше, у сам Вовчанськ російська ДРГ вже заходила, свідком став і цей чоловік. Йому вони по забаві і своїй гнилій натурі прострелили руку, коли той не захотів по-доброму відчиняти двері окупантам. Розстріляв, я це пальці був перебував. А ні, то хто? Русський. То що, зайшли? А? Зайшли? Да. Вони зайшли до вас додому? А де ви живете? По Хребороду. А адрес який? Дом. І це вони розстріляли вам руку? Що? Вони розстріляли вам руку? Не пальці поперебували. Тіліпаються пальці. Зараз сутра буде на місці. Зараз, на місці, вам медики допомогли. Я не знаю состояние його пальця. У нього зараз до 3 часов. Ручку оторвало. Ну. Я кажу, відкривайте, то він автоматно в очередь шурував по замку. І оце, оце. Деяких місцевих окупантів встигли взяти у полон, але частині вдалося втекти і дістатися українських військових. Також людей примушували надавати окупантам медичну допомогу. Ми сиділи з ними в підвалі, вони могли нас розстріляти. Ми там в підвалі 3 дні сиділи, вони взяли нас в полон з 11 числа. Нас не били, але ми вирвалися. Сьогодні вранці зайшов солдат і каже: «Уходим, так як і прийшли. Забрали поранених, а ми бігом тікати. Там люди ще лишилися, там сім'я, баба Нінка, баба Зойка». Ми чули балачки, що треба розстріляти. А чи на нас казали, чи на кого, ми ж перелякані там були. Ще 2 чоловіків 12 травня витягнули з-під завалів рятувальники. Того дня росіяни знесли кілька десятків приватних та багатоповерхових будинків. Проходьте, проходьте акуратно. Стойте, не шевелись. А ямба? Руки, ноги чувствуешь? Да. Кто еще есть? Аккуратно, не торопись. Где третий? Там. У своєму інстаграмі фотографи Влада і Костянтин Ліберови розповіли ще одну неймовірну історію. Поки триває евакуація, по Авдіївкам працюють і російські снайпери. Машину Владислава прицільно розстріляв російський снайпер під час евакуації Вовчанську. Постріли в лобове скло та в бензобак. Він вижив лише тому, що авто броньоване і витримало. До останнього не хотів виїжджати і пан Микола. Він прожив у Вовчанську все своє життя, працював на місцевому аеродромі. Тут могила його коханої дружини, але в будинок, де він живе, поцілили окупанти вже кілька разів. Сам він тяжко хворий, так на додачу, ще й через обстріли. Ясно, що місто залишилося без будь-яких комунікацій. А ще видає приголомшливу заяву. Росіяни ганяють дронами цивільних і скидають на них бомби. Хворий я. Рак желудка в мене, нема, желудок удалений. Мені треба регулярне питання, а я, що я їм? Один, нема нікого. Які комунікації? Сам таганок на таганку, балон і оце так виживав.
Дрони літають постійно, вже безпощадно. Уже ганяються за людьми, не то що. Раз підлетів, кинув на чоловіка і полетів далі. Комусь доводиться зі своїми тваринами прощатися назавжди. У такі моменти плачуть всі. Поросят повипускала по 180 кілограм, а собаки в нас дикі. Син купував. Така умниця, він там іще їде, а вона вже чує за той. Він казав, мамка, дожні приїхати забрати. Так, ну побіжу я, хлопці, повипускаю. Повипускати собак? Так. Да. Ельза, яка ти красива. Хороша. Хороша. Але багато вдається і вивезти. Собаки, коти, шиншили та навіть кози. З прикордоння Харківщини за ці дні врятували близько 150 тварин. Багато ще залишилось. Порятунком у тому числі займаються волонтери-благодійники з організації «Порятунок тварин Харків». Працюють, зокрема, у Вовчанську та Липцях. Через наступ російських терористів місцеві, які добре пам'ятають, що таке окупація, почали виїжджати і самі. Та не у всіх є можливість забрати своїх хвостиків. Лише подивіться, у яких умовах їм доводиться рятувати інших. Українці були б не українцями, якби навіть в такій ситуації не встигли пожартувати. Розміщайтесь згідно куплених білетів. От одна пані навіть знайшла час, аби причепуритися. Нічого, що на вулиці йдуть активні обстріли, жінка має бути красивою завжди. Та все ще досі багато й тих, хто впирається і їхати не хоче, бо у тому чи іншому місті чи селі минуло все їхнє життя. Взагалі, то, що я бачу, це літні люди, які кажуть, що у мене тут коза, в мене корова, 20 поросят, чи в мене тут ще сусіди живуть, і я залишусь. Ну, вони не розуміють, що якщо завтра вони будуть робити цей запит, ми можемо туди не потрапити. Ба більше, у Куп'янському районі, що перебуває під обстрілами РФ, зі 135 тисяч жителів, які жили у районі до вторгнення, лишаються 35 тисяч людей. Але ті, хто виїхав у рамках обов'язкової евакуації, намагаються повернутися. Увага, щоб посадити свої городи. Про це в етері «Суспільна студія» розказав начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Зараз люди не дуже охочі евакуюватися. За великим рахунком, ті, хто вважав це за потрібне, вони повиїжджали. Просто зараз почався ця городня пора, і деякі намагаються повернутися в ті населені пункти, звідки здійснюється обов'язкова евакуація, щоб засадити огород і поїхати. Отак от раз на тиждень вони потім з'являються, щоб його обробляти. Тобто ілюзія мирного життя вона трохи є. Єдине, що трішки розширилася географія штурмових дій, що їх здійснюють російські окупаційні війська. Це в напрямку населеного пункту Піщаного. А так, загалом кажучи, від Синьківки до Кислівки, від Кислівки через Табаївку до Берестового ворог постійно здійснює штурмові дії. Та все ж найважливіше, що може бути, це людське життя, життя наших людей. Тож варто в першу чергу думати про себе, а вже потім про городи. Та все ж погодьтеся, українці – неймовірні люди. Там обстріли, тут садиться город, а тут наводиться марафет. Таке може бути тільки в нас.
Команда TSN.UA закликає всіх українців, які живуть в населених пунктах, з яких відбувається евакуація, виїжджайте, убезпечте себе і своїх рідних. Як тільки буде можливість, ви зможете повернутися назад, але зараз не ризикуйте. Пам'ятайте, хто в нас сусіди. Ми щиро дякуємо силам оборони, які попри все відчайдушно б'ються за наше життя. Слава Україні! Кримінальна відповідальність для ухилянців. Нардеп зробив гучну заяву. Ба більше, рішення суду може виноситись без апеляції, а штрафи виписуватимуться заочно, тобто без присутності порушника. Які ще сюрпризи чекають на ухилянців, кому новий закон про мобілізацію розв'язує руки та у кого можуть забрати авто на потреби ЗСУ? Розповім за мить. Новий закон про мобілізацію ще не набув чинності, однак скандали не вщухають вже кілька місяців. Тепер спливли ще деякі цікаві нюанси про мобілізацію у 2024 році та все, що з нею пов'язано. Чоловіки, які отримали кілька штрафів за ухилення від мобілізації, потім притягатимуться до кримінальної відповідальності. Таку гучну заяву зробив член оборонного комітету Ради Олександр Федієнко. Все одно будуть люди, які зможуть заплатити 1-2 штрафи, а потім все одно сховатися. Я не думаю, що це буде системно. Йдеться про штрафи у розмірі близько 25 тисяч гривень, близько 50 тисяч гривень. Не кожен зможе сплачувати такі штрафи, так що точно не буде потоку штрафів. По-друге, згідно з адміністративним кодексом, після певного штрафу людина може бути притягнута до кримінальної відповідальності. Водночас він вважає, що вищі штрафи не вплинуть належно і не пришвидшать мобілізації. Враховуючи юридичний конструкт, у першу чергу юрособи оскаржуватимуть такі штрафи і матимуть відповідний успіх. Самі штрафи нерелевантні, а бігати з батагом за керівництвом підприємства, щоб той заганяв свого працівника в ТЦК, неправильно. Наприклад, працівник звільниться після повістки, а підприємство отримає штраф. Ба більше, українська влада передбачила термін накладення штрафів упродовж року з моменту правопорушення. Примітно, що рішення про штрафи ухвалюють суди. Якщо їх не сплатити, інформацію про порушника передадуть до виконавчої служби. Дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. А це передбачає арешт майна і блокування банківських карток, пояснює адвокат Микола Максимов. Зараз ТЦК у разі правопорушення з боку військовозобов'язаного оформлює протокол про притягнення до адмінвідповідальності. Цей протокол направляється до суду, і суд вирішує питання про притягнення особи до відповідальності та накладення штрафу. Вже після цього це передається державному виконавцеві для того, щоб він накладав обмеження на банківські картки, арештовував майно. Зараз діє лише такий механізм. В свою чергу нардеп Федієнко порівняв із самогубством спробу оскаржити ці штрафи у суді. Все може бути оскаржене. Те саме рішення ТЦК може бути оскаржене, але все це довгий процес. Не думаю, що ми отримаємо безліч судових справ. Змагатися з державою таким чином – це як стріляти собі в голову або повторити долю тих, хто втопився в тисі. Я не думаю, що буде багато позовів, а людина, яка ухиляється, все одно буде ухилятися. Також новим законом про мобілізацію передбачено рішення суду без апеляції. Федієнко пояснив, що це означає. Перспективи, як то кажуть, не дуже. Ви повинні розуміти, що в цьому новому законі передбачено рішення суду без апеляції. Умовно кажучи, коли ТЦК звернуться до суду, швидше за все, це буде якась спрощена форма звернення, автоматизована. І суд одразу виноситиме рішення. Оскарження може бути потім, але людину вже мобілізують. Однак він заявив, що ТЦК несистемно подаватиме судові позови проти ухилянтів. За словами нардепа, позов до суду не подаватиметься після того, як людина проігнорувала повістку, яка вважається врученою з моменту відправлення, але тоді вже у поліції розв'язуються руки. Та ніхто цим не займається. Ви розумієте, який штат має бути в ТЦК, щоб формувати судові позови? Це так не працює. Вони вносять людину в базу ухилянтів, і коли такий громадянин перевірятиме документи, патрульні можуть побачити його в базі. Тоді його зобов'язані примусово доставити до ТЦК. Звичайно, це не єдині сюрпризи від влади. Якщо людина не оновила дані, не з'явилася на порядку денному або порушила мобілізаційні правила, ТЦК може штрафувати, просто винісши постанову. Наразі виписувати штраф можна лише очно у присутності порушника. А от коли буде прийнято законопроект 10379, то таку процедуру складання протоколу скасують. Відповідно, після заочних штрафів
штрафів може бути блокування рахунків ухилянтам. Отримати штраф можна протягом 3 місяців з дня порушення, але не пізніше року від його вчинення. Про це заявив народний депутат з голосу Андрій Осадчук в ефірі ток-шоу «Українська правда». Зараз схема така, що ТЦК отримає право виписувати зразу постанову про притягнення до відповідальності. Направляє вам, якщо ви її не сплачуєте, виконавча служба, блокування рахунків і так далі. Тобто саме таким інструментом Кабмін буде досягати того дуже токсичного варіанту, про який всі говорили і всі були проти. Блокування рахунків, блокування майна. Тобто якщо ви не сплатили штраф, то через виконавчу службу все буде робитися. Нагадаю, що не тільки штрафами каратимуть ухилянтів. Військовозобов'язаних чоловіків, які порушать правила мобілізації, позбавлятимуть прав керування транспортним засобом. Також у законі передбачена і мобілізація самих транспортних засобів. У Міноборони розповіли, як працюватиме вилучення авто у населення на користь ЗСУ з 18 травня. Вилучити можуть лише транспорт, який підходить для військових потреб у власників 2 і більше транспортних засобів. Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні, сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Не можна забрати авто у людини, для якої водіння – це основне джерело доходу, у інвалідів першої чи другої групи та батьків дитини з такою інвалідністю. Рішення про вилучення має видати місцева держадміністрація. Забрати авто можуть представники ТЦК, СБУ, розвідувальних органів. Має бути складено акт прийому-передачі. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється ТЦК, центральним управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Транспорт повинні повернути протягом 30 днів після оголошення демобілізації. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюється на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Приємно, що мобілізація авто стосуватиметься і нардепів, а у головних робітників Верховної Ради – автопарк, дай Боже. Таку думку висловила виданню «Телеграф» адвокатка Тетяна Книж. Норма про те, що депутати не підлягають мобілізації, не поширюється на іншу статтю щодо військово-транспортного обов'язку, коли можуть мобілізувати транспортний засіб. І це стосується в тому числі народних депутатів, якщо у них є на праві власності транспортні засоби у кількості більше одного. У законі чітко визначили, якщо у громадянина є лише один транспортний засіб, то він не підлягає мобілізації, а якщо декілька, транспортний засіб можуть мобілізувати. І немає прямої норми, яка забороняла б мобілізувати транспортний засіб саме у народних депутатів. Тому у них так само можуть мобілізувати транспортні засоби. Немає прямої заборони. Взагалі. Адвокатка пояснила, що у законі про мобілізацію використовується слово «громадяни», коли говорять про тих, у кого можуть мобілізувати авто. Тому народні обранці підпадають під дію цієї норми попри недоторканність. У законі про мобілізацію чітко останнім пунктом визначено «громадяни». Народний депутат у нас хто? Громадянин України, тому на нього в цьому випадку розповсюджуються такі ж права і обов'язки, як для кожного громадянина України. Нагадаю, що 18 травня 2024 року набуде чинності закон про мобілізацію. Найперше, що потрібно зробити всім військовозобов'язаним чоловікам, так це оновити свої дані у ТЦК. Українські чоловіки матимуть 60 днів, щоб з'явитися до ТЦК або оновити свої дані через електронний кабінет або УЦНАП. Якщо цього не зробити, людина автоматично стає ухилянтом і тут вже буде не до жартів. Адвокат Микола Максимов у коментарі TSN.UA розповів про ймовірний алгоритм дії від ТЦК та правоохоронців щодо стягнення штрафів та накладання санкцій. Якщо людина не оновила персональні дані, то ТЦК звертається до поліції, яка виносить цю людину до відповідної бази розшуку. Поліцейські будуть намагатися знайти цю людину. За словами Максимова, таких розшукуваних осіб будуть десятки тисяч, однак цим не буде займатися карний розшук. Найімовірніше, в пошуку будуть задіяні дільничні або патрульні поліцейські. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається до ТЦК.
Після цього ТЦК направляє вимогу військовозобов'язаному за адресою, яка йому відома. Йдеться про вимогу з'явитися до ТЦК. Якщо протягом 10 днів від моменту отримання або неотримання цієї вимоги особа не з'явилася, ТЦК звертається до суду з позовною заявою про обмеження права на керування транспортним засобом. Крім цього, за словами адвоката, судом може бути накладено штраф у діапазоні до 25 тисяч гривень. Якщо він не сплачений, тоді інформація передається до виконавчої служби. Остання вносить людину до реєстру боржників, накладається арешт на майно цієї людини, обмежується її користування банківськими картками. Ба більше, якщо людина не перебуває на обліку та не оновила дані, поліція матиме право доправити людину до ТЦК. Якщо ТЦК звертається до поліції з метою доставлення розшукуваної особи до ТЦК, то відбувається адміністративне затримання. До людини можуть бути застосовані заходи примусу, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, тобто таку людину доправлятимуть до ТЦК. Виникає логічне запитання, звідки поліція та ТЦК будуть отримувати дані про ймовірних ухилянтів. Відповідь дуже проста. Існує безліч реєстрів, де можна отримати персональні дані українця. Можу сказати, що банки 100% зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку. Інформацію можуть надати Державна міграційна служба МВС. Є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють і передають інформацію до ТЦК. За словами адвоката Миколи Максимова, потенційно в розшук можуть оголосити близько 2 мільйонів чоловіків. Я впевнений, що цей закон не спрямований на те, щоб поліція в масовому режимі когось розшукувала. Поліцейські максимум вийдуть за місцем проживання, зателефонують за номером телефона, запитають. Це більше спрямовано на те, щоб без вручення повістки людей одразу оголошували в розшук. На сьогоднішній день, якщо людина по повістці не з'явилася, тоді безумовно є розшук. А вони зробили так, щоб усі одразу потрапляли в розшук і всіх можна було б затримувати на вулиці. Це основна мета, тому що зараз не можна затримувати, немає підстав, людина не в розшуку. А так 2 мільйони осіб можуть потенційно потрапити в розшук, якщо не оновлять дані. На законних підставах можна буде затримувати на вулиці. А що думаєте ви про рішення судів без апеляції та заочні штрафи для ухилянців? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Вся в синцях і саднах. Такий вигляд має дівчина після зустрічі з представниками ТЦК. Одеситка стверджує, що її побили військовими, коли вона почала знімати вручення повістки на телефон. В обласному ТЦК вже відповіли. Всі деталі скандалу розповім за мить. Уся в крові, з розбитою головою та у синцях. Такий вигляд нині має одеситка Антоніна Токмакова. Дівчина стверджує, її побили представники ТЦК. А все тому, що вона почала знімати на камеру те, що відбувається. На відео потрапили і перші удари. Увага, милицею! Дівчина розповіла, що історія почалась з того, що вона з 3 друзями-хлопцями прийшла до поліції написати заяву на таксиста, який перед цим через власну помилку залив їх перцевим балоном в обличчя. В цей момент до райвідділу зайшов військовий, який назвався співробітником ТЦК. Після того, як заяву було написано, поліція відмовилася випускати молодь. А згодом у відділок прийшли ще кілька чоловіків у військовій формі. Недоброго дня. Мене звати Токмакова Антоніна Юрівна. 11.09.2004 року народження. Проживаю у місті Одеса. Вчора вночі мене побила людина у військовій формі. Я та 3 моїх знайомих прибули у відділення поліції Приморського району міста Одеси по вулиці Грецькій, 42, писати заяву щодо ситуації з таксистом. Буквально за півгодини до цього таксист залив нас перцевим балоном в обличчя, бо розлютився на те, що сам не побачив кількість адрес поїздки. Їх було 4. Під час написання заяви до районного відділу поліції з милицею в руках, важлива деталь, зайшов чоловік у військовій формі. Представився співробітником ТЦК. Він був поруч із поліцейськими в момент оформлення заяви. Потім він вийшов. Після того, як заява була написана, поліція відмовилася нас випускати. Дівчина додала, що спочатку усі реагували на зйомку адекватно, але згодом її звинуватили у хуліганстві і сказали, що тепер на місці чекають ТЦК. Також Антоніна зауважила, що всім хлопцям, як і їй, по 19 років, тобто вони не мобілізаційного віку.
На наше обурення незйомку того, що відбувається, відреагували спочатку мовчки, а після хвилин 20 розглядів поліція відповіла, що я скоїла дрібне хуліганство, хоча в той момент просто хотіла вийти з відділку. А мені перегороджували шлях рукою. На питання, що відбувається, мені відповіли: тепер почекаємо ТЦК. Протягом 2 годин нас не відпускали з відділу. Приблизно до 11-ї двох хлопців відпустили, їм по 19 років. Одного з хлопців відмовилися відпускати. Я відмовилася йти та покидати друга. На той момент це було вже без четверті 12-та. І ось тут і з'являється чоловік з милицею з початку історії, заводячи з собою ще 2 військових. Вони сказали, що мого друга зараз везуть на канатну 86 переночувати і далі розбиратимуться. Це дослівно. Зрозуміло, як розбиратимуться? З цього моменту я зрозуміла, якщо я скажу, що просто подруга, для нього мене зараз навіть слухати не будуть. Я сказала поліції ТЦК, що я дівчина хлопця, якого хотіла відвезти, і запитала: я можу поїхати з ним на канатну? Мені впевнено відповіли так. Дівчина розповіла і подробиці самого побиття, а згодом приголомшила заявою, що поліція на крики не відреагувала. Ми починаємо виходити з райвідділу, мій друг іде попереду мене. Він перший заходить до автобуса, і тут працівник ТЦК відштовхує мене від дверей, заходить до нього, і автобус починає їхати. Я впала від його поштовху. Відразу піднявшись, почала знімати номера автобуса і побігла, щоб зняти водія. Почала стукати йому у вікно. Він повертав з вулиці Грецькою у Червоний провулок. Мені, чесно, було страшно. Автобус починає набирати швидкість та від'їжджає. Тут я бачу, як від райвідділу біжить той самий чоловік у військовій формі з милицями. Він ззаду б'є мене милицею по голові кілька разів, від чого у мене після першого удару випадає телефон з рук, що видно на відео. І він далі продовжував замахуватися і бити милицями. Чесно, не розумію, як у мене сил вистачило, щоб відштовхнути його. Він спіткнувся і впав. Я одразу спочала вставати і бігти. Це сталося біля відділу. На крики про допомогу поліція не відреагувала. За підсумком, я вся вкрита побоями і синцями, у мене 2 розсічення на голові і вже покладено кілька швів. Забиття м'яз правого плеча, велика кількість синців. Заяву мені треба писати у цьому ж відділенні, біля якого зі мною зробили те, що ви бачите на фото. Я була у лікаря та зняла побої. Прошу надати розголосу цієї ситуації. На цю треш-історію вже відреагували в обласному військкоматі. В ТЦК акцентують на тому, що події відбувалися у комендантську годину і обіцяють розібратися, а винних – покарати. За фактом події, що трапилося днями під час комендантської години з громадянкою в Одесі на вулиці Грецькій, розпочато службову перевірку. У разі виявлення та доведення провини представників ТЦК та СП, вони будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Керівництво Одеського обласного ТЦК та СП засуджує будь-які прояви насильства та співпрацює з правоохоронними органами для встановлення реальних обставин. Під час монтажу відео з'явилися й нові деталі. За справу вже взялися і в поліції, і от там зовсім інша версія подій. За словами правоохоронців, це таксист викликав патрульних через напад на нього хлопців та дівчини. Ба більше, кажуть, остання вже притягалася раніше до кримінальної відповідальності. А ось про факти побиття в соцмережах дівчина розповіла, а от до поліції не звернулася. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію про неправомірні дії відносно 19-річної жительки Одеси, зокрема про її побиття військовим ТЦК та СП. В ході перевірки даної інформації було встановлено, що 12 травня ввечері на спецлінію 102 надійшло повідомлення від таксиста про те, що на вулиці Гавані 4 громадян напали на нього та застосували газовий балончик дратівливої дії. На виклик чоловіка виїхав екіпаж патрульної поліції, компанію молодих людей, до якої входила дівчина, та 3 чоловіків з місця події було запрошено до територіального підрозділу поліції. Водій повідомив, що молодики напали на нього за те, що відмовив їм у поїздці, оскільки вони були з алкоголем та в стані сп'яніння. У райвідділку дівчина поводилася агресивно, кидалась у бійку до поліцейських, розбила віконне скло на контрольно-пропускному пункті та, на вимоги поліцейських припинити протиправні дії, не реагувала. Відносно неї були складені декілька протоколів за статтею 173 та 185 КУПАП «Дрібне хуліганство та злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського», а також протокол про адмінзатримання. Крім того, відносно одного чоловіка склали протокол за частиною 3 статті
178 КУПАП, поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Після складання адміністративних матеріалів та взяття пояснень правопорушники було відпущено, а наступного дня до поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Грецькій вночі дівчину побили працівники ТЦК та СП. За інформацією від органів здоров'я, їй спричинено закриту черепно-мозкову травму та забій грудної клітки. Сама потерпіла із заявою правоохоронні органи не зверталася. На телефонні дзвінки дізнавача не відповідає і вдома не з'являється. Наразі в рамках провадження, розпочатого за частиною 1 статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України, проводяться слідчі дії. Також встановлено, що наприкінці минулого року слідчими до суду були скеровані матеріали відносно громадянки за її обвинуваченням у крадіжці за частину 4 статті 185 Кримінального кодексу України. В березні цього року суд визнав її винною та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з випробувальним строком 1 рік. Тим часом вже 18 травня в Україні набуде чинності новий закон про мобілізацію, згідно з яким усі чоловіки призовного віку від 25 до 60 років мають йти до військкоматів для оновлення даних. Та такі гучні скандали явно не мотивують людей вступати до лав армії. Це не перше відео і не перший інцидент, де представників ТЦК звинувачують у застосуванні сили, але цього разу постраждала дівчина. Такі випадки неприпустимі, і окремі представники ТЦК не мають паплюжити честь усіх своїх колег, і в тому числі Збройних сил України. Винні мають бути покарані. Ми будемо стежити за цією історією і розповімо вам нові подробиці. А поки ви пишіть у коментарях, як проходили ваші зустрічі із представниками ТЦК. Наступ на Харківщину 2024 триває. Росіяни просуваються. За даними Осінт-аналітиків, сіра зона розширилася. Головний розвідник України Кирило Буданов заявив, що ситуація на Харківщині на межі. Що відбувається в Харківській області? Чи здатні ЗСУ стримати російський наступ? Яку заяву зробив Зеленський? Про що попередив Буданов і куди вже найближчим часом може вдарити ворог? Розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці кадри беруть за душу. На Харківщині з прикордонних міст та селищ триває евакуація цивільних, зокрема з Волчанська, міста, до якого ворогу вдалося підійти впритул. Наразі райцентр під контролем ЗСУ, утім, як зазначають військові та волонтери, його постійно обстрілюють окупанти, майже повністю зруйнувавши населений пункт. У Генштабі ЗСУ повідомили, що місто та позиції українських захисників рашисти зносять кабами. На Харківському напрямку підрозділи наших військ відбувають одну атаку противника на напрямку Шебекіна РФ Вовчанськ. Ситуація контрольована. Внаслідок інтенсивного вогневого впливу противника, а саме авіаційних ударів із застосуванням 10 кабів по наших підрозділах, для збереження життя українських військовослужбовців було проведено зміну позицій в районі населеного пункту Лук'янці. Тривають бойові дії. Продовжуються заходи з прочісування міської забудови у Вовчанську. Ситуація контрольована. Втрати противника на цьому напрямку за поточну добу склали 4 особи та 5 одиниць озброєння і військової техніки. 14 травня в Генеральному штабі повідомили, що ЗСУ відійшли від прикордонного села Лук'янці, що за 22 кілометри від Харківської кільцевої. Осінт-аналітики проєкту Deep State ввечері 13 травня опублікували візуальні підтвердження втрати Україною контролю за низкою селищ на цьому напрямку. Свою трикольорову ганчірку окупанти вивісили у селі Глибоке, що на північний схід від Харкова. В Огірцеве, що неподалік Вовчанська, зайшли кадировці. З ганчіркою в центрі Огірцевого. Візуальне підтвердження перебування ворога в населеному пункті. Цікаво відмітити, що на кадрах бійці Ахмача, які беруть участь в активізації на Харківщині. Зараз пробують закріпитися в Гатищі та лізти до Вовчанська, де вже проходять бої на околицях міста, а також є спроби московитів зайти в населений пункт, про що свідчать кадри бійців РДК. Свою оцінку ситуації на Харківщині зробили і в ГУРМО України. Начальник управління Кирило Буданов дав інтерв'ю американському виданню The New York Times. Як заявляють журналісти, розвідник вийшов з ними на зв'язок просто з Харківщини, де перебував у захищеному бункері і разом з іншими командирами контролював оборонну операцію ЗСУ.
За словами Буданова, попри надскладну ситуацію, що склалася для ЗСУ, оборонці мають відбити ворога протягом найближчих кількох днів. Але рашисти мають додатковий план. Українська розвідка прогнозує новий наступ рашистів уже на Сумщині. Генерал Буданов оцінив, що українські сили зможуть укріпити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова у Сумській області. Генерал Буданов сказав, що метою росіян на північному сході було посіяти паніку та хаос у регіоні. На даний момент наше завдання – стабілізувати лінію, а потім почати відкидати їх через кордон, сказав він, додавши, що наплив українських резервів зумів частково порушити їхні плани. Але якою ціною? Буданов зізнається, що перекидання резервів з однієї ділянки фронту на іншу породжує нові загрози для ЗСУ. Людей може не вистачити на Донеччині. Ситуація на межі, заявив у відеозв'язку з бункера в Харкові голова воєнної розвідки України генерал Кирило Буданов. З кожною годиною ця ситуація наближається до критичної. Усі наші сили або тут, або часом у Яру, сказав він, маючи на увазі український опорний пункт приблизно в 120 милях, 193 кілометра, південніше, який російські війська атакують впродовж останніх тижнів. Я використав усе, що у нас є. На жаль, у нас більше нікого в резерві немає. 13 березня у відеозверненні до народу про активізацію ворога проти Сумщини та Чернігівщини заявив президент Володимир Зеленський. Також він прокоментував вимушену заміну командувача ОТУБ Харків. За інформацією ЗСУ, від 11 травня там командує генерал Драпати, який замінив Юрія Галушкіна. Бригадний генерал Михайло Драпати за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці, і йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз усе більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту, окупанта, техніку. Утім, український військовий політичний експерт Олександр Коваленко, з яким ми поспілкувалися, впевнено заявив, що стаття The New York Times щонайменше викривила та прикрасила слова Буданова. Однак ворог таки може спробувати тиснути і на Сумщині. Цілком можливо, так само в прикордонній смузі вони можуть розпочати якісь дії. Хоча в них основний їх контингент, він сконцентрований саме в Білгородській області і саме спрямований на дії в прикордонній смузі Харківщини. Але якщо ми говоримо про Сумщину чи Чернігівщину, так, там розміщені відповідні групи військ прикриття кордону, але їх і недостатньо для того, щоб створити щось подібне, що ми можемо зараз спостерігати на Харківщині. Згідно з моєю інформацією, яка є у мене, «Нью-Йорк Таймс», яке опублікувало це інтерв'ю, воно багато чим зманіпулювало, викривило слова пана Буданова, і в більшості своєму сама стаття не відповідає дійсності того, що говорив Буданов. Експерт наголосив, що в ЗМІ занадто багато недостовірної інформації та хайпу щодо наступу на Харківщину. Успіхи росіян там перебільшені, а справжні дії українського командування спотворені. Російські окупаційні війська, вони намагаються зараз імітувати великий наступ в Харківській області, хоча вони оперують переважно саме в зоні, в сірій зоні. Треба розуміти, що це зона, яка сформувалася ще в 2022 році, після того, як було звільнено Харківщину. І ця зона, вона досягає приблизно десь в середньому 5 кілометрів. Тому російські окупаційні війська мають саме на цих відстанях можливість вільного заходу на територію України, оскільки там відсутні, відповідно, лінії оборони, рубежі, фортифікаційні споруди і так далі, і так інше. Що там було? Там були регулярні патрулі, які патрулювали села, майже повністю залишені місцевими мешканцями. І окрім всього іншого, відбувався візуальний контроль за тим, що відбувається. Зараз багато є претензій від різного роду хайпажорів, які заявляють, що нібито там не було лінії оборони. Дуже цікаво було б взяти цього кожного хайпажору та відправити за 200 метрів від кордону з Російською Федерацією, який прострілюється не тільки артилерією та мінометами, а ще і снайперськими гвинтівками, щоб він будував там лінію оборони. Дуже цікаво було подивитися, який в нього був би результат.
Загально будь-який хайп, який зараз відбувається щодо подій в на Харківщині, він не професійний, нічого з військовою справою спільного немає. Тому що росіяни, по-перше, вони використовують в даному випадку дві не повністю доформовані дивізії, а також потенціал двох основних ударних полків. І це для них, ну, м'яко кажучи, не дуже вдало взагалі якось відбулось, тому що потенціал просування одного полка під час наступальних дій протягом доби – це до 6-8 кілометрів. Це саме потенціал полкового наступу. Полковий наступ для росіян за першу добу відбувся на кілометр, від кілометру до 3 кілометрів, в залежності від напрямку, або Вовчанськ, або Липці. Тобто вони вже на самому початку не виконали навіть базові показники свого просування. А зараз, коли вони вперлись в Вовчанськ, який не є вже сірою зоною, а також наблизились до Липців, ну якось загальмувалося їх просування. Тому, скажімо так, росіяни в своїй спецоперації «Імітація» 10 травня не досягли більшості тих задач, які були перед ними поставлені. А після 10 травня вони не змогли досягти, в принципі, навіть і 70-80% від полкової задачі за першу добу. У режимі лайв просто з Харківщини про ситуацію прикордонні не тільки в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів і сам Кирило Буданов. Дав начальник ГУР розлоги пояснення своїм словам американським журналістам. Ну, дивіться, перш за все, зараз триває активна фаза російської прикордонної операції в Харківській області, яку, в принципі, всі вже п'яту добу як спостерігають. Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється. Проте, ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто, противник, в принципі, вже заблокований по тих рубежах, на які він зміг зайти. І триває операція Сил оборони України по подальшій стабілізації та початку витіснення противника за межі нашої держави. Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували, з самого початку планували операцію так само і в Сумській області. Станом на зараз невеликі угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, скажімо так, здійснення свого плану. Щоб ворог почав відступати, його треба вибити. Сам по собі він нікуди не піде, це треба розуміти. Бої будуть тривати, і бої непрості. Проте, ще раз кажу, ця ситуація, вона не є якоюсь станом на зараз катастрофічною. Не треба панікувати. До речі, головна мета цієї операції – це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі, для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України, знову ж таки кажу, заспокойтесь, нічого страшного не відбувається. Але вони ще не кинули в бій абсолютно всі свої сили. Я думаю, що в найближчі дні, ну, все, що в них є, вони вже використають. Скажімо так, все, що в них було в прикордоні, воно вже задіяно. Далі їм потрібно вводити свої резерви. У ГУР Генштабі підтверджують численні втрати ворога у спробах зайти глибше на Харківщину. За добу ворог втратив аж 1400 бойовиків, 11 танків і більш ніж 40 одиниць броні. У ГУР опублікували перехоплення розмови командирів окупантів, які змушені погрожувати власним воякам, щоб ті йшли на м'ясні штурми або ж їх нашпигують свинцем свої же. Тому що їх тут все одно, йому три вихідки, нахуй. У нас стоїть
ваше командування дало добро, то я вас обнулю. Хочете спросить у пацанов, що я з вами зроблю. Поэтому, нахуй, не будьте предателями, нахуй, предателями, пятисотами. Выдвинитесь туда, куда вам сказал Муха, там вас встретят, блядь, пацаны, не тупите, нахуй. Вы умрете, если сейчас останетесь. Я сам лично на вас, нахуй, наведу Д-30 и вам пизда. Есть где, блядь, остальные все, нахуй. Пускай их нахуй застрелят, потому что их тут все равно ебут при выходе, нахуй. У нас стоит заградотряд, никто не выйдет. Пусть толкаются вперед, скажи им. Я слушаю. Тим часом Володимир Зеленський зустрівся у Києві з державним секретарем США Ентоні Блінкеном, який прибув з неоголошеним візитом до української столиці. Головні питання – допомога США, зокрема ППО. Харкову наразі вкрай потрібні два ЗРК «Петріот», уточнив президент. Я хочу обговорити з вами деякі, на мою думку, дуже важливі питання. По-перше, рішення щодо пакета. Для нас є ключовим, щоб він перебув якомога швидше. По-друге, це протиповітряна оборона. Це найбільший наш дефіцит. Я думаю, що це найбільша проблема, тому що люди під вогнем, вони стурбовані, вони перебувають під російськими атаками. Наразі на цьому все. Команда TSNUA вкотре закликає українців не вірити ворожій пропаганді, а довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Ми ж продовжимо стежити за ситуацією на фронті. Залишайте коментарі, ставте лайки і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. Президент України Володимир Зеленський у зверненні до народу зробив термінову заяву. Ще дві області під загрозою повторного наступу окупантів. Це підтвердив у новому інтерв'ю і очільник ГУР Кирило Буданов. Усе про заяви президента та розвідки розповім за мить. 10 травня окупанти пішли новим наступом на Харківщину. Вовчанськ рашисти стирають з лиця землі. З міста та прилеглих сіл вже кілька днів поспіль 24/7 евакуюють людей і тварин. Прикордонники показали, як відбивали перші атаки ворога. Хто тут? Цей наступ 13 травня прокоментував для американської газети The New York Times і очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов. Кажуть, з бункера десь під Харковом. Він заявив, що наступ на Харківщині триватиме ще кілька діб. І ось як прокоментував ситуацію загалом. Спойлер, ця заява насторожила усіх. Ситуація на межі. Щогодини ця ситуація рухається до критичної. Український генерал назвав і причину цього наступу. Як і більшість українських чиновників та військових експертів, генерал Буданов заявив, що російські атаки на північному сході мають на меті розтягнути і без того тонкі запаси солдатів України та відвернути їх від бойових дій в інших місцях. Журналісти відзначають, що похмура оцінка Буданова перегукнулася з оцінкою інших українських офіцерів в останні дні, що військові перспективи країни тім'яніють. Окрім чисельної переваги, українцям критично не вистачає зброї, особливо артилерійських боєприпасів. А зброя на суму майже 61 мільярд доларів від Сполучених Штатів, затверджена три тижні тому після місяців глухого кута Конгресу, ледь почала надходити. Всі наші сили або тут, або в часовому яру. Я використав все, що у нас є. На жаль, у нас більше нікого немає в резервах. Про те, що таким чином окупанти вдаються до відволікаючих маневрів, говорять і військові експерти. Зокрема, Олег Жданов днями заявив, що наступ РФ на Харківщині – це відволікаючий маневр від боїв на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог прагне відрізати ЗСУ Вовчанського від логістики з Харкова. Водночас експерт назвав малою ймовірність, що окупанти зможуть дійти до самого Харкова.
Крім того, в РНБО спростували фейки РФ про взяття Вовчанська та нібито відсутність оборонних фортифікацій. За словами директора Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, мета росіян – масштабувати свої дії у прикордонні до ілюзій про повноцінний наступ на Харків. Також він зауважив, що побудувати фортифікації на лінії кордону, який постійно обстрілюють, неможливо. Тому це зроблено на певних рубежах з урахуванням висот та рельєфу за 5-10 кілометрів від російського кордону. Також 13 травня Буданов в коментарі The New York Times заявив, що попри все, українські війська зможуть укріпити свої лінії на Харківщині та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку в Сумській області. 14 травня очільник воєнної розвідки зробив ще кілька нових заяв, тепер вже в прямому ефірі телемарафону «Єдині новини». Ситуацію на Харківщині назвав складною, але контрольованою, а також озвучив основну ціль рашистів на цьому напрямку. Перш за все, зараз триває активна фаза російської прикордонної операції в Харківській області, яку, в принципі, всі вже п'яту добу як спостерігають. Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється, проте ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник, в принципі, вже заблокований по тих рубежах, на які він зміг зайти. І триває операція Сил оборони України по подальшій стабілізації та початку витіснення противника за межі нашої держави. Щоб ворог почав відступати, його треба вибити. Сам по собі він нікуди не піде, це треба розуміти. Бої будуть тривати, і бої непрості. Проте, ще раз кажу, ця ситуація, вона не є якоюсь станом на зараз катастрофічною. Не треба панікувати. До речі, головна мета цієї операції – це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі. Для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України. Знову ж таки кажу, заспокойтесь, нічого страшного не відбувається. Це не серйозна просто розмова. Це офіційна позиція, яку озвучило російське керівництво. Ми, щоб виправдати те, що вони будуть робити, і хоч якось пояснити росіянам, що вони роблять зараз, Харківській області. От ми нібито хочемо захистити місто Білгород, для цього зробимо буферну зону. По факту пішли на двох окремих напрямках, ніякої суцільної смуги нема, і в принципі поки що ми не бачимо, щоб це було реально зробити. Та і місто Білгород, скажімо так, ну не сильно це йому допомогло. Досить обмежені, скажімо так, ресурси, але вони ще не кинули в бій абсолютно всі свої сили. Я думаю, що в найближчі дні, ну, все, що в них є, вони вже використають. Скажімо так, все, що в них було в прикордоні, воно вже задіяно. Далі їм потрібно вводити свої резерви. Про те, що фронт потроху стабілізується, в ефірі «Київ-24» заявив і заступник командира батальйону ударених БПАК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Олесь Маляревич. Ворог наразі зупинений, фронт стабілізовано, йде знищення. Завдання з оборони Харківщини виконується. Дійсно, схоже на те, що вони хочуть розтягнути фронт, і вони це намагалися робити. Наразі вони зупинені на тих позиціях, куди зайшли, і знищуються. Вони перебувають трохи в пастці. Вперед рухатися вони не можуть, а позаду багато їхніх шляхів заміновано, зокрема завдяки БПЛА. Щодо Сумщини, то, за словами начальника ГУР Буданова, туди окупанти хотіли наступати давно і від планів не відмовляються. Але питання, чи вдасться їм це зробити, залишається актуальним і для них самих. Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували, з самого початку планували операцію так само і в Сумській області. Станом на зараз невеликі угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати
розпочати, скажімо так, здійснення свого плану. А напередодні про помітну ворожу активність на Сумщині і на додачу на Чернігівщині попереджав президент Зеленський у своєму зверненні до українців. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріл. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну. Виконання цього завдання залежить буквально від кожного, хто зараз на позиціях – від Чернігова до Вовчанська. Водночас військовий експерт Олександр Коваленко каже, що у росіян навряд чи вистачить сил, аби піти наступом на ці області. Основний їх контингент, він сконцентрований саме в Білгородській області і саме спрямований на дії в прикордонній смузі Харківщини. Але якщо ми говоримо про Сумщину чи Чернігівщину, так, там розміщені відповідні групи військ прикриття кордону, але їх недостатньо для того, щоб створити щось подібне, що ми можемо зараз спостерігати на Харківщині. До слова того ж, 13 травня у Сумській обласній військовій адміністрації повідомили, що почали проводити евакуацію ще з двох міст – Білопілля та Ворожба. Кажуть, це пов'язано з регулярними російськими ударами по цих містах. Ми маємо захищати своє населення. Це не примусова, а завчасна добровільна евакуація з тих населених пунктів, де значно збільшилася кількість обстрілів. Крім того, нагадаємо, що продовжується в області евакуація населення з прикордонних громад у межах 5-кілометрової зони від кордону з РФ, яка розпочалась ще в липні 23-го року. Під евакуацію підпадають жителі 115 прикордонних населених пунктів у 15 громадах, 4 районів області, які перебувають під постійним ворожим обстрілом. У військовій адміністрації також зазначили, що лише з січня по квітень цього року на території Сумщини від ворожих обстрілів та авіаційних ударів загинули 40 жителів, поранені 110, в тому числі 13 дітей. За минулий тиждень загинули троє людей, поранені семеро, з них троє – діти. Тож людей закликають евакуюватися вже зараз. Тим часом в Генштабі відзвітували про події на фронті за минулу добу, 13 травня. Сили оборони продовжують виконання завдань з недопущення просування противника в глибину нашої країни, зриву виконання ним завдання щодо встановлення повного контролю над Донецькою та частиною Харківської областей. У Чернігівській та Сумській областях обстановка суттєвих змін не зазнала, змін у стані та положенні військ не відбулось. За поточну добу противник провів 31 атаку позицій наших військ на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. 20 з них ще триває. На Харківському напрямку підрозділи наших військ відбивають одну атаку противника на напрямку Шебекіно, РФ, Вовчанськ. Ситуація контрольована. Внаслідок інтенсивного вогневого впливу противника, а саме авіаційних ударів із застосуванням 10 кабів по наших підрозділах, для збереження життя українських військовослужбовців було проведено зміну позицій в районі населеного пункту Лук'янці. Тривають бойові дії. Продовжуються заходи з прочісування міської забудови у Вовчанську. Ситуація контрольована. Втрати противника на цьому напрямку за поточну добу склали 4 особи та 5 одиниць озброєння і військової техніки. А як думаєте ви, чого далі очікувати від росіян і чи ризикнуть вони почати наступ на інші області? Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе та евакуюйтесь тих, хто живуть у небезпечних регіонах. Ваше життя понад усе. До зустрічі.